Привіт, любі друзі та підписники! Сьогодні ми з вами мандруємо по Тілігуйському лиману. В наших попередніх відео ми вам показали до кордону з Николаївської сторони та з Одеської. Багато з вас питали про дуже цікаве місце – це коса Стрілка, яка починається із-під Каїрів, над якими ми зараз знаходимося, і йде ось так туди на лиман. Сьогодні ми з вами на неї побуваємо. І так, погнали на Стрілку. З вас підписка та лайк. Показуємо вам, щоб ви могли зорієнтуватися, де звертати з основної траси. Ось там помістя Курисів. Ми вам дуже багато разів його показували. Тут естакада бетонна. І є отака дорога. Колись вона була асфальтована, і з неї з'їзд сюди вдоль посадки. Звернули і прямуємо прямо на косу Стрілка. Там є ще одна дорога нижче, але вона більш-менш така. То мокра, то суха, бо там болота проходять. Ми вам показували той міст, тому не дуже гарно там іноді буває їхати. І так двигаємося вперед. І ось, рухаясь далі, хочу вам показати ту саму річку, якою ми знімали отам під мостом, під старим мостом, біля помістя Курисів. О, дивіться, як гарно тут живуть птиці, їм ніхто не заважає. Дуже багато цапель, аїстів, лелек, вибачте. І ось вже починається сам лиман. Дуже гарні місця, і ось звідси починається коса Стрілка. Ось вона, одне її крило, і он інше. Зараз ми будемо двигатися от туди, на самий пік цієї Стрілки. А ось оце Каїри село. Починали ролик ми ось там, біля водонапорної вежі. Тут по весні дуже багато птиць. В них тут гнездування відбувається. Дійсно дуже гарні місця, красиві місця. Ну ви і самі це бачите. Зоотроп працює для вас. Ще хочу з цього міста трошки додати. Якщо ви плануєте їхати сюди, то зразу розрахуйте те, що більша часть маршруту від асфальтованої траси йде по польовій дорозі. Дуже пильна, дуже грязна, ну більш-менш сносна. А та дорога, про яку я говорив раніше, нижня траса, вона виходить вдоль річки, ось тут, і піднімається отут біля дерева. Ми тільки її проїхали, ми їдемо по верхній дорозі. І так, двигаємося вперед. Ось такі гарні краєвиди тут на лимані. Любі друзі, вам подобається? Пишіть якомога більше коментарів. Нам дуже важливо ваше слово, ваша підтримка. Та пам'ятайте, що кожен з вас може стати спонсором нашого каналу. Реквізити указані під відео та в описі каналу. Так, ми держимо путь ось туди. Це перша хвиля Стрілки, а за нею друга. А ми плануємо попасти на обидві. Ось ми знаходимося між двома хвостиками цієї коси. От там один маленький, і отут другий хвостик великий. Ось він. І уходить у глуб лиману. От така здесь гарна природа. Людей немає.
хоч сьогодні і будній день. У вихідні тут трошки більше людей, але теж не так багато, як на кордоні, на розкрученому там десь Ойстервіль ферма устрічна. Тому дуже рекомендую ці місця. Одне огромне бажання. Будь ласка, збирайте за собою сміття і вивозьте його. Ви сюди без машини ніхто не попадає. В будь-якому разі загрузили, вивезли. Ну а зараз ми спустимося вниз. Дорога прямує ось отсюди, туди вдоль косу на маленьку. А потім от за цим маленьким таким озірцем, яка зробила теж коса, виходить аж ось туди на хвостик. Я гадаю, що ми зараз розположимось десь отам на треугольничку і прогуляємося з вами на косу. А хто пам'ятає, отам з тієї сторони, вон, от так, якщо дивитись прямо, ото вже Ойстервіль і кордон, ось поселення. А оці стовпи йдуть з Николаївської сторони на Одеську через лиман. Там колись, коли лиман повністю пересихає, там вплоть до того, що можна перейти. Артемка, якщо будеш дивитись, пам'ятаєш, як ми з тобою біля цих стовпів рибу ловили? Отак от. Кажись, було як вчора, а вже минуло 3 роки. І так, двігаємося далі. Ось ми добрались до цієї коси, до її хвостика. Ось до сюди можливо заїхати автомобілем. Хтось тут їздив. І ось така гарна тут вода. Вона прозрачна. Камушок при цьому. О, тепла. Гаразд круче, ніж біля Ойстервілю. Дивіться. Одна сторона і друга. В залежності від куди вітер, там і волна. З цієї сторони зараз волна, з цієї гладь. От така тут ляпота. Дійсно ляпота. Дуже крутезно. Дуже. Яка ж наша Україна гарна страна, в ній є все. І гори, лімани, ліси, моря. Цінуйте, поширюйте. Та саме головне, зберігайте. Ось до сюди можливо доїхати автомобілем. Хоча я не рекомендую цього робити, бо все ж незаймана природа, гніздяться птахи. Краще пройдіть пішки трошки,
поставте намета ось тут і насолоджуйтесь життям, особливо в цей тяжкий для України час. І, друзі, я трошки запихався, вже доволі таки далеко відійшов від авто, ось там залишилось наше авто, а я для вас прямую на саму стрілку. Ось ці ракушці, дуже багато її. Пробачте зразу, можливо, не все правильно, чи не з той інтонацією вимовляю. Нам одеситам, коли ми розмовляємо на одеській мові, дуже важко розмовляти на чисто українській. Хоча ми, звісно, стараємось і в житті, і на камеру. Бо Одеса – це Україна і ніяк інакше. Підтримуйте обов'язково наших хлопців, всіх, хто знаходиться зараз на фронті. Їм дуже важлива ваша допомога, ваші донати. Ми теж, чи можемо, тим допомагаємо. І ось така краса, дійсно гарний пляж, унікальний. Скажу так, ми проїхали, ну, ті, хто бачив, знає, ми проїхали всі пляжі, всі коси Тілігульського лиману, та й не тільки Тілігульського, а всіх лиманів Одеської області. І якщо порівняти, допустим, оцю косу, що може би краще, то тільки Будакська коса, яка з однієї сторони море має, а з іншої лиман. Тільки там. Тут, на Тілігульському лимані, оцієї косі стрілка аналогів немає. Вона, звісно, унікальна і дійсно дуже-дуже гарна. А ще є отакий острів у лимані. Там стоять стовпи, це вже Миколаївська сторона, але там навіть є дерева на острові. І ось ми вже підходимо до самого кончику цієї коси. Дякуємо, що ви з нами. Пишіть, будь ласка, у коментарях, хто тут був. Можливо, тут хтось стояв з вас кемпінгом. А можливо, навіть не одну добу. Дуже важливо та інтересне ваше враження від цього місця. Особливо, якщо ви не з Одеси, а з інших регіонів, то які ваші враження від цих місць? Сьогодні доволі жарко, а наш бортовий термометр показує 41 градус. Це дуже-дуже жарко. І ось тот самий хвостик стрілки. Пробачте, що довго йду. Можливо, вже вас утомив і своєю розмовою, і прямою прогулянкою по цій косі. Але я дійсно хочу дійти до самого краєшку і вам його показати. Можливо, в когось немає можливості сюди завітати. А з нами така можливість у вас з'являється. Знаєте, сьогодні передивився новий випуск передачі «Узоли Манько» з Житомирщини. Дуже приємно було, що вони
пройшли і проїхали повністю по всім місцям, які ми вам теж показували. Дуже подробно, з картою, з локаціями. Всі місця вони пройшли, тільки вони пройшли в цьому році, коли бум на ту ж саму дружбу, кар'єр та інше. А ми вам їх пропонували і показували ще 4 роки тому. Коли ми приїздили на дружбу, окрім нас, там не було нікого. Ось така тут гарна вода, водичка і такий пісочок. Любі друзі, це відео було для вас. Золотроп працює для вас. Ми прямуємо далі. Дивіться, скільки бичків, малька. Бичок. Бичок, ти куди? Де бички? Ось така тут фауна.